Це 9-річна Карина Раїмова. 6 місяців триває курс її лікування у дитячому відділенні онкогематології. У дівчини гострий лейкоз. Карина мріє стати учасницею «Голос діти», репетирує в лікарні. Улибайся, невісомості повірь, і отайся, улибайся, улибайся. Олексій Стрелков – нацгвардієць військової частини 3039. Шосте здає кров, аби допомогти дітям. Чоловік говорить, в п'ятницю 29 травня у нього останній день служби. Вирішив зробити добру справу – допомогти Карині. З дівчинкою Кариною я, звичайно, не знайомий, не хотів би побажати їй, щоб вона скоріше одужувала, щоб то, що ми здаємо кров, щоб вона їй допомогла, звичайно. І, ну, звичайно, її чекають батьки вдома, щоб скоріше одужувала. По-перше, допомогти дітям, якому це кров буде, і по-друге, це як і собі корисно. Користь очищення крові йде. Кожен військовослужбовець розуміє, що ця підтримка їм дуже допоможе і вона повинна бути. Ми не тільки повинні захищати на фронті, на передовій, а й в тилу. Це було їхнє побажання прийти, тому що вони вже сьогодні ще військовослужбовці, завтра вони вже ходять на звільнення. І ось такий благодійний вчинок вони вирішили зробити, якби, прощальний подарунок свій. Впродовж 3 місяців з початком карантину не вистачає компонентів крові, тромбоконцентрату для дітей, які знаходяться в онкогематології. Військовослужбовці завжди допомагають, говорить директорка благодійної організації «Захист вітчизни» Тетяна Бізікова. За зверненнями батьків ми почали шукати донорів, оскільки серед мирного населення ми не змогли знайти людей, нам довелося звернутися до військовослужбовців. Хлопці, які вже неодноразово приїжджали, які вже знають цю дитину, особисто незнайомі, але вже знають, яка саме дитина, з яким діагнозом, скільки вона там знаходиться. Стан запасів препаратів крові є динамічним показником. Тобто, скільки буде заявок, ми не знаємо. Ми можемо вважати, що ми маємо достатньо, але якщо буде велика потреба, то це швидко перетвориться на недостачу. Тому це стан, який постійно зміниться. Я не можу відповісти, чи вистачає. Якихось вистачає на сьогодні, от зараз, може щось трапиться, і там буде масове переливання і перестане вистачати. В онкогематологічному відділенні на інтенсивній хіміотерапії перебуває 10 дітей. Під час карантину донори з районів не приїжджали до Миколаєва, аби здати кров. Допомогли військовослужбовці. За останні 2 місяці забезпечили відділення повністю препаратами, компонентами крові, які необхідні. Карина Раїмова у нас перебуває. Вона лікується з грудня з гострою мієлоїдною лейкемією. Наразі її стан стабільний. Вона вже отримала 4 блоки хіміотерапії, ще повинна отримати 5-й. І насправді режим хіміотерапії досить інтенсивний в неї. Він потребує постійного переливання компонентів крові. Карина разом з мамою Христиною Раїмовою записали відеозвернення до військовослужбовців. Ми благодарим вас за те, що на протяжении нескольких місяців ви здаєте нам кров і допомагаєте нам оздоравлювати. Спасибо большое. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.